Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю всіх, хто слухає Українське радіо «Дніпро». В етері програма «Тема дня». З вами ведуча Анастасія Мадрика. На Дніпропетровщині до центрів комплектування вже звернулося понад 20 тисяч людей. Про це повідомила прес-служба Дніпропетровської ОДА. Мешканці Дніпропетровщини масово готові захищати свою країну, рідну область та місто. Усі забезпечені необхідним. Нині проходять підготовку. Про це під час брифінгу розповів пресофіцер Дніпропетровського обласного центру комплектування та соціальної підтримки Ілля Бошко. Наша область перша, більш ніж виконує план. Наразі через центр комплектування пройшло вже більше 20 тисяч людей, які готові служити Україні, захищати нашу незалежність, наші цінності. Всі ви читаєте стрічки, вони наповнені дуже різноманітною інформацією. Всі ви читаєте офіційні стрічки обов'язково Генерального штабу, Міністерства оборони України. І ви бачите повідомлення про те, що наразі відбувається черговий масовий вкид фейків. Тому, будь ласка, будьте уважні та обережні в те, що ви читаєте, і особливо в те, що ви розповсюджуєте. Поки козаки б'ються, козацькі у соціальних мережах зажурилися. Це невідворотні фази під час війни, коли людська психологія працює таким чином, що протягом доби у нас настають моменти і відчуття безпомічності, ніби все пропало. Тому, будь ласка, будьте готові до того, що це відчуття відійде, і ми будемо почувати себе знову добре, зможемо знову дихати і жити. Це змушує нас бути дуже уважним до того інформаційного потоку, який, власне, ми споживаємо, і особливо, як я вже раніше підкреслював, ретранслюємо. Тобто те, що ми говоримо іншим, те, що ми розповсюджуємо в мережах, те, що ми поширюємо. Ви наразі бачите, як готується місто на власні очі, ви всі з цим стикаєтесь щодня, і ви всі щодня стикаєтесь з тим, що кожного разу з'являються нові назви населених пунктів, і куди заходить ворог. Я хочу вам сказати про те, що жодного обласного центру українського ворог не взяв. Відповідно, ці сили розтікаються навколо, намагаються оточити їх, і тому ворог заходить в оточуючі села і маленькі містечка. Тому, будь ласка, це точно не ознака того, що треба хвилюватися, це значить, що наші міста бороняться, і це здійснюється в дуже ефективний і правильний спосіб. Коли ми чинимо супротив інформаційний, гуманітарний, коли ми приймаємо участь у волонтерстві, коли ми просто продовжуємо робити свою роботу, ми з кожним днем наближаємо перемогу. Щодня, коли нам хочеться трошки поплакати, пожуритися стосовно цього, ми піддаємося ворогу. Ви бачите, що ворогові бліцкриг не вдався, і те, що він зараз робить, яким чином саме змінилися ті дії, які він виконує тут, це носить тотально терористичний характер. Відповідно, задача терористичних дій в тому, щоб, власне, занести паніку, і задача кожного громадянина цю паніку не розносити і не поширювати. Ми, як били ворога, ми його б'ємо і подалі його битимемо. Що наразі треба підкреслити? Можливо, ви помітили, що спав трохи адреналін, ейфорія перших днів війни, і зараз починається методична робота. У нас продовжується низка перемог. Всі, не тільки українці, але й за кордоном відслідковують силу і навіть мистецтво українських збройних сил. Тому, будь ласка, вірте у Збройні Сили України, підтримуйте їх. Коли ви бачите солдата на вулиці, посміхайтеся, не бійтеся. Це ті люди, які вас захищають. Як я вже казав, вже накопичилася якась перша втома. Спочатку ми робили стільки, скільки могли, а далі ми будемо робити стільки, скільки треба. Вище носа, підтримаємо один одного, не здаємося. На успіхи ворога відповідаємо власними успіхами, а їх, слава Богу, вистачає. Чи ми припинимо воювати в якійсь іншій ситуації? Ні, в ніякому разі ми продовжуємо боротьбу, ми продовжуємо супротив, і він продовжується не тільки в окопах, він продовжується усюди, там, де знаходяться небайдужі українці. Тому наша основна задача наразі, я маю на увазі не Збройних сил України, а цивільного населення, це підтримувати жагу до перемоги на найвищому рівні. Слава Україні! Це був коментар пресофіцера Дніпропетровського обласного центру комплектування та соціальної підтримки Іллі Бошко.
У Дніпрі люди отримують розстрочку на комунальні платежі. Про це повідомила прес-служба міської ради. Проте це не є дозволом на тотальну несплату. Про це повідомив під час брифінгу мер міста Дніпра Борис Філатов. Я дуже прошу всіх віднестись відповідально к этому заявленню. В чому заключається суть моєго заявлення? В настоящий момент я розумію, що дуже багато людей потеряли роботу. В настоящий момент кто-то потерял сбережения. В настоящий момент кто-то выстраивает какие-то планы на будущее экономить деньги. Это должно быть исключительно вашим решением. Я сегодня принял политическое решение, чтобы граждане могли платить за коммунальные услуги по своему собственному усмотрению. Мы не будем применять никакие ни пени, ни штрафы. Мы будем пытаться делать соответствующее материальное вспомоществование из городского бюджета и теплоэнерго, и горводоканалу. Но, тем не менее, люди должны понимать прекрасно, что в случае, если они перестанут тотально платить за коммунальные услуги, у нас не будет возможности приобрести реагенты, платить коммунальщикам зарплату, и может быть проблема. Поэтому каждый здесь должен сделать свой выбор. Есть возможность – платите. Нет возможности – не платите. Я вижу сейчас, какой патриотический подъем, сколько люди тратят деньги на помощь армии, сколько у нас идет волонтерской помощи, сколько у нас идет различного материального вспомоществования теробороне. Но все должны прекрасно понимать, что коммунальные службы – это тоже в том числе объекты критической инфраструктуры, и они не менее важны, чем армия, чем тероборона, чем помощь волонтерам. Еще раз повторяю, мы не будем использовать механизм ни штрафов, ни пеней. Мы фактически даем людям рассрочку. Кто хочет платит, кто хочет не платит. Но я хотел бы очень обратиться к ответственным нашим гражданам, чтобы они понимали, что в том числе оплата коммунальных услуг, это в том числе какая-то помощь в нашей совместной борьбе с нашим врагом. У нас на территории области соблюдается покой и порядок. Идет очень серьезная информационная война. Я хочу еще раз обратиться к жителям не только областного центра, но и всей Днепропетровской области для того, чтобы максимально возможно фильтровали информацию, поскольку идет просто вал фейков о том, что руководство области убежало, о том, что воды у нас не будет и прочее. Вчера депутатам областного совета, городского совета была сделана спам-рассылка с какими-то совершенно безумными требованиями. Хотелось бы, чтобы все жители города максимально пользовались официальными источниками информации. Я имею в виду паблики областной государственной администрации, областного совета, а не питались информационным спамом из разных вайбер-групп и из разных каких-то мамочкиных чатов, скажем так. Я хотел бы обратиться к нашим, скажем так, неравнодушным гражданам, которые очень сильно переживают за безопасность города, прекратить заниматься самодеятельностью. То есть у меня уже есть разного рода сигналы о том, что то ли в районе ЮМЗ, то ли еще где-то разные граждане, заряженные общим психозом происходящего, начинают рассказывать и показывать пальцем на других, что это какие-то диверсанты, звонить в полицию и прочее. То есть у нас все четко работает. Работает служба безопасности, работает полиция, работает национальная гвардия. Очень бы хотелось, чтобы эти так называемые народные дружины прекратили заниматься самодеятельностью и четко действовали по поручению силовиков, военного командования и занимались тем, что им говорят, а не то, что им Бог на душу положит. Строили какие-то блокпосты в поселках частных, стояли там с берданками, с солью и все остальное. То есть мы это будем пресекать. То есть это уже просто надоело. Поэтому однозначно, кто хочет встать на защиту Родины, он должен слушать то, что говорят военные. И это слушаю я, это слушает губернатор, это слушает Корбан, это слушает Лукашук. А все остальные вот это махновщины мы начнем пресекать, потому что это уже просто невозможно. К сожалению, сейчас очень большое количество людей хотят покинуть город. И на вокзале в последнее время соблюдался коллапс. Поэтому мы решили жесткой рукой сегодняшнего дня наводить там порядок. Я обращаюсь к мужчинам призывного возраста. Если вы хотите отправить свои семьи, пожалуйста, приходите, провожайте. Но на привокзальной площади на перрон заходить не надо. Более того, мы организуем линии для того, чтобы спокойно проходили под надзором национальной полиции дети, семьи, нуждающиеся. То есть мы наведем там порядок, в том числе жестким способом. То есть бардака на вокзале не будет. Все, кто захочет уехать и у кого есть на это возможность, пожалуйста, никаких проблем. С Укрзалезницей мы 24/7 на связи. Укрзалезница постоянно предоставляет поезда в направлении Ужгорода и Львова. Но то, что происходит на вокзале, мы это будем пресекать.
Це був коментар мера міста Дніпра Бориса Філатова. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Нагадаю, ви слухаєте Українське радіо «Дніпро». Усі лікувальні заклади Дніпропетровщини забезпечені усім необхідним для надання допомоги породіллям дітям. Про це повідомила спеціалістка відділу лікування профілактичної допомоги дітям та матерям Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОДА Олена Рибка. Від початку збройного конфлікту на території України в Дніпропетровській області народилося 344 дитини, з них 174 хлопчики та 170 дівчаток. За останню добу в Дніпропетровській області народилося 55 дітей, з них 23 хлопчики і 32 дівчинки. Всі діти в нашій області народилися в лікувальних закладах, ніхто не народився на шляху до закладу або десь у підвалі, або бомбосховищі. Але наразі я хочу запевнити всіх, хто очікує на пологи, що всі наші заклади зараз обладнали свої підвальні приміщення під потреби пологового будинку і на час тривоги туди повністю спускають весь персонал та всіх своїх вагітних, породіль та дітей. Тобто місця всім хватає і все приготовано до будь-яких умов, в яких можуть статися пологи. Також я хочу запевнити, що в нас наразі хватає медикаментів та витратних матеріалів, дитячого харчування та засобів догляду за дітьми у пологових стаціонарах. Дуже багато зробили волонтери, які забезпечують наші заклади зараз памперсами, харчуванням, дитячим одягом. З початку конфлікту вони везуть до всіх наших закладів дуже багато допомоги, про яку навіть ніхто не просив, але вони самі організували багато чого. Також я хочу запевнити всіх, що ні жоден медичний заклад не відмовить жінці, вагітній або яка знаходиться в стані пологів в медичній допомозі. Не бійтеся, звертайтеся до наших закладів, вам допоможуть. Ми маємо вже такий досвід з 14-го року, коли до нас надходили вагітні жінки з Донбасу, і вони всі були також забезпечені у нас медичною допомогою. Ніколи ні від кого відмови не було. На теперішній час у наших закладах знаходиться біля десятка вагітних на різних стадіях вагітності. Тобто ці жінки, які захворіли наразі на ГРВІ або мають загрозу переривання вагітності, це жіночки Запорізької і Харківської області, які прибули до нас. Всі вони наразі отримують допомогу. Декілька вагітних Харківської області вже народили в наших пологових будинках. Всі, хто народив в пологовому будинку, отримують паперову форму 103, за якою потім зможуть зареєструвати свою дитину. На момент військового стану можна реєструвати свою дитину в будь-якому РАХСі або територіальному органі, який проводить реєстрацію народження та смерті, без прив'язки до прописки будь-кого з батьків. Тобто, якщо раніше зареєструвати дитину було можливо за місцем проживання одного з батьків, наразі це правило скасоване. Ви отримуєте паперовий бланк 103 форма з паспортами батьків, ви можете реєструвати свою дитину будь-де, де ви знаходитесь. Зараз я хочу звернутися до вагітних жінок, які прибувають на територію Дніпропетровської області. Я хочу, щоб ви не загубилися і самі не розгубилися. Якщо ви прибули і плануєте тривалий час жити на території Дніпропетровської області або тут народжувати, будь ласка, обозначте себе. Якщо ви знаходитеся у терміні пологів, ви можете звертатися безпосередньо до пологового стаціонару, який знаходиться найближче до вас. Якщо ви приїхали в пологах, швидка медична допомога доставить вас до того закладу, який знаходиться ближче до вас. Якщо ви наразі вагітні, зверніться, будь ласка, до центрів первинної медико-санітарної допомоги, які знаходяться ближче до вас. Це вам можуть підказати ті волонтери або ті люди, які вас поселяють до себе і які влаштовують ваше життя. Звернувшись туди, якщо ви маєте обмінну карту, це дуже добре. Якщо ви загубили цю обмінну карту десь, це не відчай. Вас оглянуть
і зможуть надати рекомендації щодо подальшого спостереження. Тобто є варіанти, що ви будете спостерігатися за місцем звернення, або вас направлять на більш високий рівень надання медичної допомоги, якщо у вас є якісь проблеми з вагітністю. Не займайтеся самолікуванням, це може зашкодити вам та вашій дитині. Зверніться за медичною допомогою, вона наразі доступна вам. Ті, хто зараз переїхав до нашої області і в кого захворіла дитина – також, будь ласка, звертайтеся до центрів первинної медико-санітарної допомоги. Якщо у вас ситуація не екстрена, не треба звертатися до екстреної допомоги. Ви можете звернутися до дитячого стаціонару будь-якого, того, хто знаходиться ближче до вас, або звернутися до центру, на території якого ви знаходитесь, і вам нададуть допомогу. Наразі в нашій лікарні Руднєва і в обласній дитячій лікарні вже проходять лікування діти, які були евакуйовані з Харківської області, і вони в повному обсязі отримують безоплатну медичну допомогу відповідно до свого стану. Будь ласка, не зволікайте, звертайтеся за медичною допомогою. Вислухали коментар головної спеціалістки відділу лікування профілактичної допомоги дітям та матерям Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОДА Олени Рибки. На цьому наша програма завершується. В студії для вас працювали ведуча Анастасія Мандрика та режисер Олександр Сухач. Бережіть себе та залишайтеся на хвилі Українського радіо Дніпра. Тримаємося і все робимо для нашої перемоги. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».